Друзі, одразу після матчевого інтерв'ю перед нами капітан команди колективу «Всі в формі» Віталій Мельничук. Віталій, ну, на жаль, сьогодні програли. Як на мене, програли, ну, не скажу, що по грі не було у вас, ну, як мінімум, як можна так сказати, оптимального збору, навіть однієї заміни не було у вас. Команда, ну, можна сказати, геройствувала сьогодні. В першому таймі нав'язала боротьбу, грала в п'ятьох, грала п'ятого польового, контролювали гру, здавалося, все виходило, але все-таки мені здається, не вистачило вам фізичних кондицій. Що скажете, Віталій? Та я думаю, що кондиції вистачило. Якось грали, як сонні мухи, трохи спали сьогодні. Навіть в такому складі могли, ну, дійсно зачепитися за результат і можна було вигравати насправді, тому що, ну, склад був у нас нормальний, я б не сказав, щоб так. Хоча б мені б реалізацію трішки покращити, тому що обрізок дуже багато було. І це, ну, якби наклало свою лепту, скажімо так, на гру. Вітаю. Ось такий, таке запитання. Ну, наскільки зараз шанси у колективу «Всі в формі» вийти в Суперлігу? Ну, шанси ще є. Там дуже багато команд, десь плюс-мінус одне очко. І, ну, потрібно вигравати свої, а там далі буде видно. Шанси є, а чи ставите ви метою за поборотися, ну, найвищому дивізіоні? Після цієї гри вже, скажімо так, шанси менші. Тому, напевно, ну, напевно, будемо грати на перемогу, а там буде видно. Когось виділиш сьогодні в складі? Та ні, сьогодні всі погано зіграли. А як виділиш суперників? Наскільки було незручно грати, чи, можливо, когось із суперників, хто не так, хто завдав вам найбільше клопоту у цьому матчі? Це номер, напевно, був у них найактивніший. Часто йшов в обіграш, обігрував нас і, ну, грали майже постійно на нього. Ну, він молодець, виконував свої функції, тобто зіграв досить гарно і, ну, дуже велика заслуга в перемозі саме 15-го номера. Він забив, здається, перший чи другий гол, і потім також, тому, ну, так. Віталій, дякую вам за коментар, вам щасти і головне – бистрам. Друзі, Віталій Мельничук, капітан команди «Всі в формі».